та всім телеглядачам, хто приєднався до нас. Привітаєшся з нашими телеглядачами? Всім привіт! Так, сьогодні ми вам, як і завжди, розповімо багато цікавого про тварин, про різні явища, а також покажемо вам цікавий опит. До речі, про опит. Сашко, ось скажи мені, будь ласка, мабуть, ти полюбляєш солодку газовану воду, так? Так. І багато ти її п'єш? Не зовсім. Не зовсім. Ну, молодчинка, тому що багато газованої, особливо солодкої води, ну, краще не пити. А до речі, Сашко, чи знаєш ти, що можна солодку газовану воду, але не тільки солодку, взагалі газовану воду, зробити в домашніх умовах? Так. Так, правильно, можна. А ще її можна зробити в лабораторних умовах, якщо є спеціальні інгредієнти. А давай зараз. І ви, друзі, також з нами подивитися опит професора нашого, і ми дізнаємося, як можна зробити газовану воду. Привіт, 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 маленькі науковці. Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя асистентка Поліна Дмитрівна. Поліна Дмитрівна, скажіть, ми можемо продовжувати? Так, можемо. Дуже добре. От скажіть, ви любите газовану воду? Ну так, полюбляю. А як ви вважаєте, що в неї входить? І з чого вона робить? Я навіть не знаю. Я тільки знаю, що вона добувається з глибоких глибин. Ну, це мінеральна якась вода, так? А ми з вами зараз спробуємо зробити газовану воду, але таку спеціальну, наукову, за допомогою сухого льоду. Ви бачите, зараз у мене ось тут знаходиться сухий лід. І сухий лід – це заморожений вуглекислий газ або двоокис вуглецю. Ось він в таких гранулах у нас знаходиться. І зараз ми за допомогою нього зробимо справжню газовану воду, але тільки не звичайну, а наукову. І для цього нам знадобиться ось така спеціальна колба. Вона називається колба Бунзена. Як ви вважаєте, хто це такий цей Бунзен? Навіть не знаю, мабуть, великий науковець. Точно, це хімік такий науковець, який її вигадав. І відрізняється вона від звичайної колби тим, що у неї є такий спеціальний носик. Він нам дуже знадобиться. А ще у неї є ось такий корк. Зараз ми його тут покладемо. І для того, щоб зробити газовану воду, нам, по-перше, потрібно що? Ну, власне, вода, так? Одягайте рукавички. Вода у нас незвичайна, це окріп. Він потрібен нам для того, щоб створити максимальну різницю температур. Зараз Поліна Дмитрівна налє оцей окріп сюди до колби Бунзена. Наливайте. Щоб наша газована вода була красивою, нам потрібно додати туди що, як ви вважаєте? Наливайте, наливайте. Можна, можна іще повністю. Дуже добре. Що ми туди додамо? Як ви вважаєте, що це таке червоненьке? Зараз ми її трошки пофарбуємо. Це звичайна така харчова фарба. Ми її додамо сюди. Тепер її треба трошки збовтати. Беріть колбу і ось так от робіть. Так, кругові такі рухи, дуже добре. Тепер, щоб наша газована вода була смачною і дуже добре пахло, додамо туди трошки отакого ароматизатору. Він із запахом кокосу. Я думаю, що глядачі його не відчують, але все ж таки нам буде приємно, так? Дуже добре. І тепер найголовніше, потрібно додати туди трошки сухого льоду. Готові? Так. Ну, беріть жменьку і насипайте. Є, пішла реакція. Давай, ще трошки, ще. Дуже добре, ще можна, ще. Ми ж полюбляємо, щоб було багато газованої води. Дуже добре, дуже добре. Тепер залишилось корком закрити. І виходить у нас от така штука. Можна вдихнути, відкриваєте рота. Дуже-дуже приємно. Як мені здається, ой, і запах, який запах, якби ви тільки відчували його, дуже добре, він цілковито безпечний, спробуйте ще, він додає плюс 5 до інтелекту, плюс 2 до сили, будете отримувати добрі оцінки. Ми будемо продовжувати, а з вами нам пора прощатися, до побачення. Бувайте.
Ось так можна зробити газовану воду, ну, майже в домашніх умовах. Ну, з нашим опитом все зрозуміло. Ну, ми продовжуємо вже в черговий раз дізнаватися нове про наш Всесвіт, про космос, про сонячну систему. До речі, Сашко, а що ти знаєш про космос? Я знаю те, що Луна на небі така ж, як Сонце, тому що Сонце на тисячі-тисячі кілометрів далі, за ніж. Так, а що ти ще знаєш? Ну, взагалі, що там в космосі може знаходитися? Там 9 планет. Так. Я знаю, що на Луну садилися 6 раз. Так, дійсно цікаво, молодчинка. Сашко, ти багато чого знаєш, але ще ми багато чого дізнаємося з наших цікавих фактів. Ну, про космос ти нам вже розповів, що там планета, Луна, і що на Луну сідали декілька разів. А зараз ми дізнаємося в наших цікавих фактах про Всесвіт. Давайте дивитися. Привіт, малята! Ну що, продовжимо дізнаватися цікавинки про космос? Сьогодні розповім вам про Всесвіт. Всесвіт – це величезний простір, який заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями. Наша планета – це всього лише піщинка в нескінченних просторах Всесвіту. До того ж, сучасні вчені висловлюють теорію, що Всесвіт розширюється, тобто зростає. А значить, галактики, планети і зірки поступово віддаляються одне від одного і тим самим ще більше розширюють горизонти Всесвіту. Найцікавіше те, що Всесвіт не має меж, і ми, можливо, ніколи не дізнаємося, де його початок і кінець. Ось такий він наш Всесвіт. Ну що, друзі, готові дізнаватися про наших тварин, а саме про песиків? І сьогодні ми будемо дізнаватися про породу під назвою шиперки. Сашко, що ти нам приготував про цю породу? Я знаю, що у цієї породи є такі вуси, так. Борода та дуже така шкірка, така м'яка. Незвичайна, мабуть. Так, цікаво. А ще ці тваринки, мабуть, полюбляють бавитися з іншими тваринами. Так. Вони веселі, грайливі, ну, як зазвичай, всі маленькі, не дуже маленькі песики. Ну що, подивимося сюжет зараз про цю породу і дізнаємося, що нам саме він розповість. Шиперки – це порода дуже мініатюрної мисливської собаки, яка використовувалася для полювання на мишей і щурів. В перекладі «шиперки» означає «пастушок». Дуже своєрідна та цікава собака шиперки – це маленький чорний клубок енергії з розумною лисячою мордочкою і гострими вушками, характерним силуетом, унікальною шерстю та яскравим темпераментом. Сашко, скажи мені, будь ласка, також скажи не тільки мені, а нашим друзям, ну, яку породу собаки ти б завів у себе вдома? Овчарку. Овчарку, таку велику. Так. І все, більше ніяку б собаку не завів. Ну, а взагалі, яка порода псів тобі подобається, крім вівчарки? Даже не знаю. Не знаєш? Так, німецьку вівчарку ти б, мабуть, собі завів. Ні. Ні? А яку? Якусь маленьку. Маленьку вівчарку. Так. Так, добре. Так, дійсно, дуже добре, коли вдома є якийсь, ну, якась така тваринка або вівчарка, ну, песик, наприклад, або вівчарка, або ще щось, або, наприклад, такий песик, про якого ми зараз дізнавалися. Це шиперка. Ну все, друзі, ми на сьогодні будемо завершувати. Прощаємося з вами і до нових зустрічей. Бувайте. Прощайте. Бувайте.